Тема проповіді, Бог давно вже клав мені це в серце, і я розумію, що в цей час, коли дійсно пастор Валю сьогодні казала, знаєте, ми живемо, ну, можливо, і пастор Іван теж казав, що з часів Другої світової війни, друзі, ми зараз переживаємо пригадаємо, війна у Афганістані, не стільки людей загинуло, війна у В'єтнамі, не стільки людей загинуло. Так, були громадянські війни, там, наприклад, в Руанді була громадянська війна, в якихось країнах Африки, так, там загинуло дуже багато людей, але це не була інтервенція ззовні, це була внутрішня громадянська війна. Зараз ми дійсно, це дійсно війна, в якій гине стільки людей, скільки за часів Другої світової війни ще ніколи не гинуло, і це темні часи. Це дійсно темні часи. І ми, як церква, зараз, ми не маємо проходити ці темні часи просто, знаєте, так, як це сказати, налегке. Знаєте, так, на розслабоні. Ми не можемо це пройти. Знаєте, я вірю, що Бог зараз відбувається революція, не еволюція, зараз відбувається революція самої церкви. Зараз відбувається те, що ми звикли собі уявляти як церкву, Бог зараз, він змінює. Знаєте, я стояв сьогодні на поклонінні, я, можливо, якось трохи згодом я буду про це проповідувати, але, знаєте, в мене прийшло таке чітке розуміння, що те, що Бог робить зараз, послухайте мене, дуже багато років в церкві завжди людей підводили, так, знаєте, дуже, як сказати, акуратно, обережно, дуже обережно підводили до думки, що Бог завжди про тебе думає. І знаєте, це непогано, це дійсно так є. Бог дійсно думає завжди про нас. Але його, коли він думає про нас, це відрізняється від того, що ми собі уявляємо в цьому значенні, що він думає про нас. Бо багатьом людям здається, що коли я думаю, що Бог думає завжди про мене, це значить, що Бог все забуває і тільки про мене піклується. І знаєте, це трохи так, ну зараз 30 років, 31 рік буде незалежності нашій країні. І за цей 31 рік, коли в нас вже, так знаєте, вільно ми можемо сповідувати християнство, можемо вільно читати Біблію, молитися, відвідувати церкви. Я хочу сказати, за цей 31 рік я бачу, що дуже багато християн-егоїстів таких піднялось, ну, виросло. Це ціле покоління, в якому Бог є тим Богом, знаєте, який завжди про нас піклується. От я вам такий, знаєте, маленький приклад наведу. Наприклад, зараз в нас Артучику 5 років. І коли він поїв, там ще півроку тому, він поїв, ми взяли його тарілочку, і ми взяли, віднесли її там. Артурчик, ти розумієш, треба прибирати за собою. А зараз знаєте, що ми робимо? Ми кажемо, сину, ти береш тарілочку, ти йдеш туди, і ти її миєш. Слава Богу, йому це подобається, бо можна ляпатись у воді. Поки що йому це подобається. Але я розумію, якщо цього зараз не зробити, хто мені скаже, що буде відбуватися, коли цій дитині буде 20 років? Я буду мити за ним тарілки. І коли він одружиться, його дружина має, ну, вона муситиме мити за ним тарілки. Ви розумієте? Якщо це не змінити, і я хочу сказати вам, друзі, в нас має змінитися, і я вірю, що зараз змінюється. Знаєте, як це відбувається? Давайте я вам трохи просто, ну, дам таке розуміння. Як це відбувається? Хто з вас буває інколи, що ви за щось молитесь, і Бог не завжди відповідає? Буває таке? А хто з вас молився, щоб вже прийшов мир в нашу країну, щоб ми вже перемогли, і вже треба перемогти, все? І що, поки що, ви бачите, поки що немає цієї перемоги. Повністю ми не маємо цієї перемоги. І хтось може навіть собі, знаєте, люди, такі егоїстичні християни, вони вже починають, знаєте, так вагатися. О, де ж цей Бог, а коли ж це відбудеться, а як це має бути? Я хочу вам сказати, друзі, перемога для Бога – це отак. Але Бог ніколи не робить нічого, якщо в цьому немає щось, що він має намір змінити. Ще раз вам. Ми завжди, коли ми молимось про щось, ми просимо, щоб щось відбулось. Так чи ні? Господи, зціли мене! Він дає тобі зцілення. Дякую тобі, Боже, за те, що ти мене зцілив. Круто, круто. Але Бог завжди щось хоче змінити. Він завжди щось хоче змінювати. Ви знаєте, є така книга «Божі генерали». Може, хтось з вас читав чи ні. Перша частина. І там є багато дуже про людей, які... про Божих служителів, які молились, і вони рухались у дарах зцілення. І Бог їх дуже використовував в цих напрямках.
Але, знаєте, я коли читав та аналізував цю книгу, я проаналізував, я побачив, що в житті кожного з цих генералів, якщо ви дійсно пильно будете читати, вчитуватись в їхній життєвій історії, ви зрозумієте, що моменту, коли кожного з них Бог почав використовувати в цьому служінні, цим моментом передувала криза життя, у якій змінились вони. Хто, можливо, пам'ятає, був такий, як його звали в цьому Спокійні, був, я забув вже його ім'я. Там був один служитель, місто Спокійн, це Сполучені Штати Америки. Його дружина, вона помирала від туберкульозу. І вже коли він молився, він у розпачі, знаєте, що зробив? Він взяв Біблію і як швирне її о стіну. І Біблія розкрилася на діяння святих апостолів, 10 розділ, 28 вірш, де сказано, що Бог Духом Святим помазав Ісуса Христа і там далі, так далі, так далі. Я вам хочу сказати, друзі, змінилося його життя, його ставлення до всього. А потім Бог почав його використовувати і прийшли відповіді. Я хочу сказати вам сьогодні, друзі, Бог сьогодні хоче працювати з церквою, він хоче змінювати церкву. І саме тому сьогодні є така проповідь, ще раз скажу, я хочу, щоб ви віднеслися ми до цієї проповіді. Я навіть собі це скажу теж. Щоб ми почали відноситися до цього питання дуже-дуже так пильно. Давайте ми перш ніж відкриємо, тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Вчись шанувати Господа. Ви знаєте, для мене кожен з слів цієї теми, воно має значення. Що означає вчись? Вчись – це означає, хтось каже, ну що, я не вмію шанувати Бога? Друзі. Знаєте, я вчора відкрив одну ссилочку собі, сьогодні буду дивитися. Там якийсь математик відомий, всесвітньо відомий математик, він навчає або пояснює, яким чином можна складати або перемножувати великі цифри. І знаєте, я вже маю диплом з відзнакою, червоний диплом. Я вивчав вищу математику і так далі, і так далі, і так далі. Але цього я не знаю. І знаєте, що мені треба? Вчитися. Для того, щоб це знати. Скажіть мені, будь ласка, коли ми маємо припиняти навчання? Той час або той момент, коли християнин починає здаватися, що він вже опанував якесь щось в його житті з Богом, я хочу вам сказати, друзі, Бог буде відправляти вас завжди до цього першого слова з цієї теми. Друге, друзі, шанувати. Я хочу вам сказати, друзі, нам треба дійсно цьому навчатися, тому що сьогодні ми зараз будемо про це говорити. Я б хотів, щоб кожен з нас ми дійсно знову додали до свого лексикону, до свого, я не знаю, там, словаря, абетки свої, щоб ми знову додали це слово шанувати. Шанувати. І Господа, ну тут вже зрозуміло, тут нічого не поробиш, друзі, це так, Бог дійсно це робить. Вчись шанувати Господа. Давайте ми з вами будемо читати сьогодні перше місце з Біблії, яке ми будемо читати. Нічого, що я сьогодні українською проповідаю, нормально? Ок? Приймається, да? Чудово, все. Таня, ти що? Да, дякую. Я знаю, це єлей на серце. І так, друзі, повторення закону, 6 розділ, 2 стих. Вірш, другий вірш, я знаю. Стих. І стих, друзі, це глагол. Знаєте цю неканонічну притчу? Дружина приходить чоловік до дружини, щось там каже, стих! Якийсь. А тепер стих. Він говорить, який стих? Говорить, стих – це глагол. Так, друзі, ще раз, повторення закону, 6 розділ, 2 вірш. Щоб ти боявся Господа свого, щоб пильнувати всіх постанов Його. В іншому перекладі, шануй Господа Бога твого. Шануй. Тобто не просто боявся, а шануй Господа Бога твого. Мені дуже подобається саме цей переклад. Шануй Господа Бога твого, ти і діти твої завжди, дотримуючись усіх Його настанов і заповіді, як і я переповідаю тобі, і тут далі написано, щоб були твої довгі твої дні, а тут написано в другому перекладі, щоб жив ти довго. Щоб жив ти довго. Знаєте, мені подобається цей вірш. Да, друга частина, друзі, вона просто яскрава. Щоб ти жив довго. Ви знаєте, це відноситься, багато людей, вони сприймають, коли в Біблії ми читаємо, що Бог каже, ти будеш жити довго, ми думаємо, о, точно, 98 років проживу. 104 роки проживу. Та живіть хоч 129 років. Кому яке діло до цього? Головне, не скільки ти років проживеш, а головне, щоб ти жив вічно, так чи ні?
Найголовніше, щоб кожен з нас, ми жили в вічності із Христом. І саме про це, друзі, це є. Я хочу сказати, коли Бог каже, я так скажу, ми трохи принижуємо Бога, коли ми думаємо, що коли Бог каже про довгі дні або про довге життя, це тільки лише про це земне життя. Ні, це не лише про це земне життя. Бог, він настільки надвеликий, що він дарує вічне життя. Вічне, тобто ти ніколи не будеш вмирати. Я маю на увазі не твоє тіло, а ти, а саме ти. Знаєте, для багатьох християн, я розумію, що це таке, знаєте, дуалізм життя. І цей дуалізм життя ми ніколи не можемо перемогти. Що я маю на увазі дуалізм життя? О, я вже старий. Що ти маєш на увазі старий? Ну, я вже старий. Ні, старе твоє тіло. А ти вічно молодий, ти вічно живий. Якщо ти дійсно християнин, хто з вас, ви вірите, що в вашому серці живе Христос, і ви будете жити з ним вічно? Є таке відчуття? Є таке переконання? Є. А якщо воно є, то в мене питання, коли ми стаємо старими? Ніколи. Тіло моє, так, воно стає старим. Дивіться, наприклад, зараз я у футболці. До речі, тут написано «Iron shapes iron», або є інший переклад «Iron sharpens iron». Залізо гострить залізо. Це гарне, да? Ну, все добре з цим, з цією футболкою, з написом, все класно. Але хто з вас розуміє, що одного дня ця футболка, вона стане старою? І можна буде використовувати лише як ганчір'я, так? Все, ніяк іншого. Або викинути. Просто ти не зможеш, я не зможу її вдягати, я не зможу її носити, бо можливо в ній буде тут дірка, або тут десь буде дірка, вона втратить свій кольор, букви посипляться, і ти не можеш, просто її не можна буде носити. Так само, друзі, відбувається і з нашим тілом. Воно просто старіше, але я буду жити вічно. І саме про це тут Бог каже. Він каже, щоб твої дні були довгі. Або тут, у цьому перекладі, тут написано, в цьому перекладі написані такі слова. Зараз прочитаю. І переповідаю тобі, щоб жив ти довго. Щоб жити довго. Це не про наше земне життя, друзі. Це про те, яким наше життя, яким моє майбутнє бачить Бог. Тобто Бог, він бачить моє життя довгим. Він бачить моє майбутнє довгим. Він хоче, він вигадав це майбутнє життя, майбутнє мого життя довгим. Він каже, ми з тобою будемо, за 1000 років ми будемо з тобою ходити в цьому саді небесному. За 2000 років буде те, за 3000 років буде те. Він навіть скаже, навіть я думаю, що в Божому розумінні, він навіть скаже, після смерті нашого земного тіла, ми навіть перестанемо рахувати час. Тому що там немає часу. І Бог каже саме про це, довге життя. Він каже, я хочу, щоб ти жив довго. І це є благословіння. Мені подобається ця частина цього віршу, тому що, друзі, в цій частині цього віршу є найбільша обітниця і найбільше благословення для людини. Саме так, я вам хочу сказати, це є найбільше благословення для людини. І Бог цим благословенням, він дає це благословення кожному. Кожному, хто просто прийде до нього, повірить, прийме його в своє серце. Я хочу сказати, сьогодні це благословення кожен з нас, ми з вами маємо. Але, на жаль, ми інколи забуваємо про це. Я так часто, на жаль, чую від віруючих людей, о, я вже застарий для цього, А для чого ти не застарий? А давайте скажемо так, ти застарий вже отримувати пенсію. Ні. Ти вже застарий мати сім'ю. В смислі? Ти вже застарий радіти життю. Ти вже застарий, щоб бути здоровим. Ні, я хочу бути здоровим. Бачите, люди, ми інколи забуваємо. Забуваємо про те, що Бог каже, я хочу дати тобі довге життя. І він не тільки, ще раз кажу, про це земне життя каже, говорить. Він говорить про все наше життя, про наше майбутнє. Але я хочу сьогодні звернути нашу увагу насамперед на першу частину цього віршу. Тому що в цьому вірші, друзі, є передумова цього благословіння. Давайте ще раз його я прочитаю з того, що як він записаний в тому перекладі, який я собі взяв сьогодні. «Шануй Господа Бога твого, ти і діти твої завжди, дотримуючись усіх його настанов, і заповіді, які я переповідаю тобі, щоб жив ти довго». І в мене, знаєте, виникає цілком зрозуміле питання. А що мається на увазі шанувати Бога?
Коли ми говоримо про шанувати Бога, я знаю, що це така тема проповіді, вона є, не є дуже популярною. Наприклад, більш популярною була б тема «Бог сьогодні хоче благословляти тебе», «Бог сьогодні хоче зцілювати тебе», «Як отримати всі гроші від Бога», «Як щоб зробити так, щоб жодна копійка не дісталася твоєму брату або сестрі». Я знаю, що ці теми вони були більш популярними, більш такими, знаєте, як сказати, хайповими. Але, друзі, ми маємо проповідувати в церкві не те, що є хайповим, а те, що є важливим для Бога. Ви розумієте це? Я взагалі хочу сказати вам, знаєте, в кого сьогодні є у вас якісь виклики у житті? Ну, просто, можливо, є якісь виклики. Окей, у вас є виклики в житті. І знаєте, що найголовніше для Бога? Для Бога найголовніше те, що найголовніше для Нього. Я знаю, що це звучить дуже, знаєте так, дуже жорстко. Дуже жорстко, якщо ми думаємо багато про себе самих, це буде дуже жорстко для нас. Але я хочу сказати, якщо ми будемо думати про Бога, як я сказав на початку, друзі, то ви зрозумієте, що те, що важливе для Бога, потім стає найблагословеннішим для нас. Бачите? Отак воно працює. Ще раз скажу. Те, що є найважливішим для Бога, якщо ми це приймаємо, потім воно стає найбільшим благословенням нашого життя. Тому що Бог в своєму слові, в своїй волі, Він завжди несе, там завжди скрите Його благословіння. Там завжди приховане це Його благословіння. І саме про це благословіння, яке приховано в першій частині цього віршу, я б хотів сьогодні говорити. Але спочатку, давайте відкриємо книгу пророка Малахії, перший розділ, шостий вірш. Дивіться, наскільки Бог відноситься до самої теми шана або пошана. Малахія 1:6. Син шанує батька свого, а слуга господаря свого. Та якщо я, батько, дивіться, друзі, якщо я вам, батько, з великої літери, про кого це? Про Бога. Це є слова Бога, які він каже про самого себе у відносинах з своїми дітьми, з народом Божим. Він каже, якщо я вам, батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх переді мною, говорить Господь Саваот вам, священники, що погороджуєте моїм іменням та кажете, чим ми погордили, я не знаю, це дуже складний переклад. Тут в мене написано, чим ви зневажили моє ім'я, погордили, я навіть не вимовлю цього, вибачайте. Тут написано краще, чим ми зневажили твоє ім'я? Чим ми зневажили твоє ім'я? Друзі, дивіться, тобто, коли Бог, і це, дивіться, це не до пересічного прочанина церкви, це не до пересічного парафіянина церкви, котрий просто приходить. Він цю вимогу, він навіть не вимогу, він цю проблему, він підіймає у відносинах із священством. Тобто з тими людьми, які вони керують, вони є його служителями, вони його довірними особами в церкві Божій. І він каже, де, чому ви зневажуєте мене? Чому ви зневажуєте мене? І знаєте, зараз я хочу вам дати розуміння, бо я знаю, для багатьох людей тема пошани, вона є незрозумілою. Знаєте чому? Тобто ми знаємо все про пошану, але багато, я скажу вам чесно, я переконаний, що більшість християн, вони навіть не розуміють, чому для Бога ця тема є надважливою. Ви навіть не розумієте, навіть не уявляєте собі. Давайте спробую вам зараз дати це розуміння. Можна ще раз повернути, будь ласка, перший вірш, з якого ми почали, там, повторення закону. Повторення закону. Дивіться. Дивіться, він каже, щоб були довгі твої дні, щоб ти боявся, але тут написано в мене, шануй Господа Бога твого, шануй, щоб дні твої були довгі. Давайте вам скажу так. Бог хоче, вимагає, він навіть вимагає. Не очікує, ні-ні. Він вимагає від кожного з дітей Божих, вимагає. Зараз я буду руйнувати вашу егоцентричність та некоректне розуміння Бога і його любові. Бог вимагає. Дуже сильне слово, да? Вимагає пошани до себе. Я вам прочитаю. Тому що твоя пошана до нього, який є творцем всього, робить твоє життя довгим. І саме це є надважливим для Бога. Дивіться ще раз. Бог вимагає пошани до себе, тому що ця пошана, як він сказав у цьому вірші, вона робить твоє життя довгим, і він цього хоче.
А скажіть мені, будь ласка, хто зараз егоцентричний? Бог? Який вимагає собі пошани? Пошану до себе? Чи він є влюблячим зараз? Скажіть, будь ласка, він в цьому розумінні, він є жорстким, жорстоким навіть, і егоцентричним, або він є люблячим Богом? Спробую розтлумачити. Бог вимагає пошани для себе. Дивіться, він каже, я хочу, щоб ти шанував мене, щоб твої дні були довгими. Скажіть мені, будь ласка, про кого думає Бог? Ой. А я завжди думав, скажете ви, що Бог, він щось там очікує. Ще раз скажу вам, друзі, нічого з того, що Бог вимагає. І давайте використовувати саме це слово, бо ми, знаєте, ми намагаємося завжди прикрасити. Ми кажемо, Бог очікує, Бог чекає, Богу хотілося б. Знаєте, ми завжди намагаємо принижувати градус цього слова «вимагає», тому що нам не подобається слово «вимагає». Тому що коли ми чуємо, що хтось щось від нас вимагає, нам здається, що нами намагаються маніпулювати, контролювати нас і так далі. Ні, я хочу вам сказати, в цьому розумінні, друзі, Бог вимагає пошани до себе, тому що ця пошана дасть тобі довге життя. І тепер, друзі, беріть цю проблему, йдіть до суду і позивайтеся до Бога, що він є жорстоким. Бог вимагає пошани для себе, тому що він хоче довгого життя для тебе. Чи не цього ви хотіли б? Хтось скаже, але чому це так? А це так, тому що Бог це так створив. Дивіться, що є п'ята заповідь. Хто мені нагадає п'яту заповідь з десяти? Шануй батька та матір свою, да? А чому? А навіщо? Щоб твої дні твого життя були якими? А чому це я маю їх шанувати? Та не шануй, яка проблема? Яка проблема? Можеш не шанувати. Але Бог вимагає цього робити. Чому? Тому що він хоче зробити твоє життя довгим. І отут в мене дилема зараз, друзі. Так чого ви хочете? Ви дійсно хочете довгого життя? Якщо ви хочете довгого життя, ось є істина. Бог каже, якщо ти хочеш, якщо ти очікуєш, якщо ти намагаєшся мати довге життя, вічне життя за мною, ти маєш шанувати. А давайте, хтось мені може пояснити, чому Бог саме так, саме так він сформулював, саме так він збудував оце співвідношення. Шануєш довге життя. Хто мені може підказати? Ні. Бо коли ти підеш у Царство Небесне, якщо ти там не будеш шанувати Бога, відбудеться те саме, що відбулося з Люцифером. І щоб цього не повторювалось, Бог на землі, він хоче, щоб ми мали довге життя, навіть у вічності. Він каже, вчись шанувати мене. Я хочу вам сказати, друзі, це є справжній виклик для сьогодення нашого життя. Це дійсно є виклик. Бо ми, нас настільки сфокусували на самих себе і на наших потребах, що ми забуваємо навіть, що поруч теж є люди, в яких є проблеми. А більше того, друзі, поруч є Бог, який каже, що ти маєш шанувати мене. Я собі записав, що таке є пошана? Що дійсно є пошаною? Можна, будь ласка, я просив слайд, я не знаю, чи зробили той слайд, чи ні. Я для вас зробив такий слайд цього визначення. І так, пошана до Бога – це глибоке усвідомлення того, хто такий є Бог? Що він зробив та чого він бажає? Яке передує будь-якому моєму уявленню про себе, світ та мої бажання? Тобто, друзі, я маю настільки глибоко усвідомити це, настільки глибоко усвідомити, хто є Бог, що це усвідомлення має стати частиною мого світоуявлення, щоб я про світ думав тільки з позиції або крізь це розуміння, або крізь це усвідомлення того, хто є Бог. Я хочу вам сказати, ви знаєте, чому про українське суспільство, коли люди кажуть про українське суспільство, є таке прислів'я, де два козаки, там три атамани. Ви ніколи не задавали собі питання, чому це так? І я вам скажу, дивіться на нашу політику, друзі.
Це є саме цей вислів. Чому? І це, повірте мені, це і в церкві, це і в сім'ях є, це завжди таке є. Чому в українському суспільстві жінки, вони кажуть, я він голова, а я лише шия. Коли я, куди я покерую, туди голова й буде повертатися. Чому ми маємо таке, ну, чому ми маємо цей вислів, чому, ну, таке є розуміння, друзі? Я хочу вам сказати, тому що у відносинах нас не навчили здоровим відносинам між людьми. Здорові відносини між людьми, вони починаються саме з пошани. Що це означає? Тобто, якщо я спілкуюся з якоюсь людиною, я не, як би вам це сказати? Я не маю принижувати цю людину спочатку для того, щоб почати спілкуватися з цією людиною. Ви знаєте, якщо ви підписані на якісь телеграм-канали, там інколи буває таке, бачили, коли хтось там каже, та хто ти такий? Що мені ці слова кажуть? Ну, якщо є бійка якась, або драка якась, і там завжди ці слова, воно починається з цих слів. Ти знаєш, хто я, а хто ти такий? Дивіться, люди завжди будуть гристися, коли вони знають, хто вони, але не мають розуміння, хто ти. Вони завжди воюють один з одним. Дивіться, з чого починається агресія Російської Федерації? Ми найкраще, а ви ніхто. А тут люди кажуть, в смислі ми ніхто? А ми є. А ми є, ми теж непогані, до речі. І ми кажемо, ми краще зараз. І ми починаємо битися. Дивіться, це просто приклади, земні приклади, приклади з земного життя. Коли ми не усвідомлюємо, хто є перед нами. Знаєте, чому, наприклад, дорослі... дуже часто зневажають малих дітей. Ви ніколи, ну, не замислювалися над цим? Чому дорослі, вони дійсно зневажають? Зневажають їхні бажання, зневажають їхню позицію. Я вам скажу чому. Тому що ми були навчені за 70 років, нас дуже ретельно, нас дуже, так знаєте, дуже щільно навчили одній думці. Якщо ти малий, ти ніхто. Ти ніхто, твоя думка неважлива. Саме тому, друзі, в нас завжди є проблеми. Ми завжди б'ємось один з одним. Ми завжди ворогуємо один з одним. Люди не можуть примиритися. Я хочу вам сказати, чому на небесах, знаєте, я скажу вам так, на небесах, можливо, коли два янгола йдуть на вузенькій дорозі, знаєте, чому вони не стикаються? І чому там немає пробок? Вони віддають шлях один одному і кажуть, проходьте, будь ласка. Знаєте, чому на широкій дорозі в три полоси і два напрямку, шість полос руху в нас є пробки? Знаєте чому? Тому що вони кажуть, а чому я маю тобі поступатися місцем? Хто ти такий? Хто ти такий? Знаєте, тільки в нашій країні, ви дуже здивуєтесь, наприклад, в Сполучених Штатах Америки на дорогах немає знаку дорожнього «головна дорога». Його немає. На перехрестях, де є три полоси і немає світлофору, немає знаку «Уступи дорогу» і немає знаку «Головна дорога». А як вони їздять? Хто перший приїхав, той перший проїхав. І знаєте, як вони думають? Якщо вони під'їхали разом, то один другому каже, ви, будь ласка, першим проїжджайте. В них немає пробок з цієї причини. Немає взагалі. Немає знаку, немає. Знаєте, в них інше світоуявлення, інше відношення до людини взагалі. Ви розумієте це? В нас, друзі, головна дорога поставлять, червоне світло поставлять, регулювальника все одно їдуть. Ви знаєте, от у нас на Дніпровській набережні тут є одна дорога, там біля садочку, куди Артур ходить. Там завжди пробки. Знаєте чому? Просто все. Всі їдуть на міст Патоно. Є світлофор, він працює, в них червоне світло, ні, на міст Патоно. Червоне світло, вони, поки зелене, вони всі виїжджають на перехрестя, червоне світло, всі стоять. Ці проїхати не можуть, тут пробка починається, тут почалась пробка, там починається пробка, там почалась пробка, на Дарницький міст ніхто не може виїхати, на Дарницький міст, весь Харківський стоїть. Тому що просто одна людина, коли вона бачить, що мігає вже зелене світло, просто зупинись. Чому вона не зупиняється? Скажіть мені, будь ласка. Ні. Знаєте чому? Тому що їй плювати на інших людей, які стоять на тій дорозі. Вона навіть не думає про них. Навіть не думає про тих людей. Давайте ще раз, друзі.
Пошана до Бога – це глибоке усвідомлення того, ким є Бог. Тобто я настільки глибоко усвідомлюю це, що у моєму відношенні до Бога, слухайте дуже уважно, в моєму відношенні до Бога спочатку йде Він, а потім йду я. Ще раз розтлумачу. Я настільки глибоко усвідомлюю, що навіть в моїх молитвах спочатку йде Він, а потім я. Спочатку він і його бажання, а потім мої проблеми. Хтось скаже, о, це подавляє мою особистість. Нічого воно не подавляє. Друзі, воно зцілює твою особистість. Воно зцілює твою особистість. Ви навіть не можете зрозуміти. Знаєте, є багато людей, які дивляться, наприклад, я просто беру такий земний приклад. Сполучені Штати Америки, вони кажуть, о, якби в нас так було. Не буде в нас ніколи так. Не буде, поки ми не змінимось. Тому що там людина, вона спочатку думає про інших, а потім думає про себе. Так, є певний прошарок людей, які там, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, вони думають так, а мені плювати на всі. І ці люди, вони гинуть. І ці люди, вони створюють проблеми в самому тому суспільстві. Але це суспільство, воно було збудоване на християнських принципах. І те, як воно збудовано, воно навіть після 300, майже 300-літньої, або більше, ніж 300-літня історія, воно ще продовжує благословляти цю країну. І це благословення, друзі, воно розповсюджується на весь світ. Я хочу вам сказати, нам треба щось змінити. Пам'ятаєте, що я почав? Бог не просто хоче закінчити цю війну, Він хоче зробити зміни в нашому серці. Ви знаєте, я задам вам питання. Скажіть мені, будь ласка, як можна перемогти корупцію в цій країні? А ну скажіть мені. Дієву пропозицію. Всіх вбивати. Це єдина, друзі, це єдина дієва пропозиція, яка дійсно може щось зробити. Ви ж розумієте, подивіться, друзі, кого б не поставили, проблема. О, нам треба те зробити, нам треба прийняти такий закон. Який закон? Який закон? Який ще закон треба прийняти? Зараз з 1 вересня, давайте просто посміємось зараз, з 1 вересня заборонили використання, продаж та використання оцих вейпових цигарок, які всі димлять їм. Ха-ха-ха. Навпаки, в когось добре піде бізнес. І все. Нічого іншого не буде. І ми це розуміємо все. Знаєте чому? Тому що люди думають спочатку про себе. Це є проблема. Як це вирішити? Друзі, єдина річ, яка дійсно гідна, єдиний той, хто гідний, пошаний, є Бог. І я хочу вам сказати, пошана для Бога, ще раз, це глибоке. Коли написано глибоке, я розумію глибоке, тобто це до самої глибини моєї сутності. Я маю це зрозуміти. Ви знаєте, в мене був такий, в мене є такий приклад, життєвий дуже, до речі, приклад. Я пам'ятаю, коли ми повернулися з дружиною, з сім'єю, повернулися з Сполучених Штатів Америки, 2010 рік, ми повернулися сюди, ми почали вже там оформлювати всі документи і так далі, і так далі. Але коли ми повернулися, це був розгар фінансової кризи, і, знаєте, не все так було добре тут. І я пам'ятаю, багато з моїх друзів християн, знаєте, що вони мені казали? Чому ти повернувся? Тут все погано, там так класно, треба було залишатися. Я кажу, я повернувся, тому що Бог покликав, і нам треба служити тут. Ми маємо служити тут. Знаєте, що вони казали всі? А я дивлюсь на них, і я не розумію, що ти маєш на увазі. Тобто, тут людям треба допомогти зараз. Навіщо? Треба валити, якщо є можливість. Є можливість, вали! Друзі, саме це є проблема. Ви розумієте? Це є проблема. Тому що якщо ти дійсно усвідомлюєш, хто такий є Бог, перш ніж ти щось робиш, ти приходиш і кажеш, Боже, що ти хочеш? І це не релігійно, це не тому, що так ти навчений, це не тому, що так вимагає Бог, ні. Це тому, що всередині тебе є таке глибоке усвідомлення того, хто є Бог, що воно відзеркалюється на всьому твоєму житті. І Бог каже тобі, ти маєш
саме так поводити. Ти маєш саме так поводити себе у своєму житті. Ти маєш такі приймати рішення. Саме так ти маєш приймати рішення. І іншого немає. Немає іншого інструменту, алгоритму або чогось ще. Є тільки такий шлях. Ще раз кажу, шанувати Бога, друзі, це глибоке усвідомлення того, хто такий є Бог. Що він зробив, то чого він бажає. Ви знаєте, для мене, я пам'ятаю, це змінило весь мій світогляд. Пам'ятаєте, є таке місце з Біблії, я не буду зараз його приводити, не пам'ятаю навіть, ну, точно не пам'ятаю, де воно, але там написано такі слова. Бог бажає, щоб всі люди спаслись і достигли познання істини. І я коли вперше почув цей вірш, Бог, що? Бажає. І я не сказав, а чого бажаю я? Бог бажає. Бог бажає. Ви знаєте, є така цікава, у сімейних відносинах є такий цікавий приклад. Наприклад, чоловік, ви прокидаєтесь раніше, і якщо ви дійсно любите свою дружину, ви спитаєте її, що ти хочеш на сніданок? Бо я хочу приготувати щось. І отут, друзі, отут, дивіться, це виклик. Це виклик, це дуже гарний приклад. Так що ти будеш готувати? Наприклад, я хочу сьогодні вівсянку. А дружина каже, а я хочу омлет. Що готувати? Знаєте, ще раз кажу, це дуже простий приклад, але це дуже важливий приклад. Тому що він, ну, цей приклад, він доводить, друзі, про кого ти найбільше думаєш. Або що хочуть інші. Що хочуть інші. Наприклад, знаєте, в нашій сім'ї, ну таке, ну просто маленький секрет. Наприклад, моя дружина, вона не любить спеції всякі там, ну багато спецій. І коли ми готуємо, ну ми не кладемо спеції. Це нормально, тому що я думаю так, окей, я можу любити їх, наприклад, я ж можу собі в тарілку додати, да. А якщо я додам в каструлю, звідти забрати, я потім вже не зможу, правда? І ми так робимо, ми тебе любимо, тому давай будемо так, а якщо треба нам, ми додамо собі. Це не проблема, це не є проблема. А уявіть собі, якщо, наприклад, чоловік не шанував дружину, щоб він сказав, мені це не подобається, ти будеш готувати зі спеціями, я хочу це, тому що мені подобається так. А вона каже, а я не можу їх їсти, ну мені це не подобається, а мене це не хвилює. Опача. І проблема. Або готують дві каструлі, да? Окремі. Це є проблема, друзі. Я знаю, що зараз, можливо, хтось з вас, а, там просто весело. Це не весело. Це є дійсно, друзі, проблема. Давайте скажу так, це є екзистенційна проблема нашого суспільства. Це є проблема, яка не дає нашому суспільству розвиватися. Це є проблема, яка є проблемою для церков. Це є проблема, яка є проблемою для шлюбів. Це є проблема, яка проблема в дружбі і так далі, і так далі, і так далі. Це є екзистенційна проблема всього нашого буття. В нас є проблема. Я хочу, щоб ви сьогодні мене почули. В нас є проблема. І Бог, він на ваги, щоб ми зрозуміли велич цієї проблеми. Пам'ятаєте той вірш, друге повторення закону, шостий розділ, другий вірш. Він каже, шануй, і на другу чашу ваги він кладе, щоб ти мав довге життя. Тобто він кладе саме життя, щоб ми зрозуміли, наскільки важливим є перша частина цього віршу. Розумієте тепер? Чому він каже, шануй батьків своїх, і кладе знову, він каже, щоб твоє життя було довгим? Тому що він хоче, щоб ми зрозуміли, наскільки важлива перша частина цього вірша. Перша частина цього, як сказати, ну, урівняння, рівняння. Перша частина, яка вона є надважливою, друзі. Шанувати. Розумієте тепер, чому інколи на початку служіння кажу, ну будь ласка, ну сядьте всі. Для мене це особисто є вияв непошани до Бога. Тому що, дивіться, якщо йде молитва, це, наприклад, якщо у нас є хвилина мовчання, наприклад, ну, хто може заборонити під час хвилини мовчання нам розмовляти? Хто має право це заборонити? Нема такого закону, ви знаєте про це? Але чому люди не розмовляють? Тому що вони виявляють таким чином пошану для тих, хто помер. І ну, я хочу, щоб ви всі зрозуміли, якщо ти будеш просто голосно розмовляти, багато з людей, вони подивляться на тебе і скажуть, ти що? Розумієте?
І саме тому, друзі, в нас має бути пошана до Бога у всьому, що ми робимо. Я скажу вам більше, бо більше. Ви знаєте, якщо ти робиш щось із пошани, все, що ти будеш робити, воно буде набагато кращим. Тому що ти шануєш. Як змінити нашу Таврію, машину, і зробити її нарешті цікавою? Треба робити машину для тих, кого ти шануєш. Все. Отак. Зроби машину, яку ти шануєш. Зроби цю машину для своєї старенької мами. Там, де ремень безпеки. Все. І відірвався. Зроби для неї. Ти зробиш її іншим чином, так? Ти будеш робити це іншим чином. Друзі, без пошани немає змін. Саме тому Бог, саме перше, що Він очікує від своїх дітей, Він очікує пошани. Як це працює? Ну, давайте, наприклад, як це працює? Візьміть будь-яке попередження від Бога та спробуйте спрогнозувати, що відбудеться, якщо ви не дослухаєтесь. Я вам хочу запропонувати одне таке місце з Біблії, дуже цікаве, до речі. Книга «Приповістей Соломонових», притчі. Приповісти Соломонових, 23 розділ, 31-34 вірші. Давайте зараз прочитаємо, що там написано. Дивіться. «Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху і рівненько лється». Ви знаєте, є багато християн, які кажуть, не упивайся вином. Там не сказано зовсім, не употребляй. Не вживай. Там не сказано, взагалі його не вживай. Там нічого такого нема, там сперечаються. А от апостол Павло, він казав Тимофею, ти трохи розбавляй вино. Треба розбавляти вино. Але треба таке вино, а треба отак, а треба отак. Що ви кажете? Тут що написано? Навіть не дивись. У мене написано, не задивляйся. Не дивись, просто. Знаєш, твоя дружина напише, не дивись на інших жінок. І ти можеш там поставити навіть. Бо це буде. Не дивись. Тобто взагалі. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху. І дивіться, люди, які не можуть, вони не мають пошани до Бога, вони починають сперечатися з цим віршем. Знаєте про це? Вони починають його, треба інтерпретувати, треба, як це, в контексті смотреть. Заради шлунку можна, але то-то-то-то-то. А давайте читати надалі, що тут пише Бог? Чому на нього смотреть? Його употребляти, да, треба. Кінець його, дивіться, Бог каже, кінець його буде що робити? Кінець його що буде робити? Кусати, як гад, змія, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш, як той, хто лежить всередині моря, як той, хто лежить на щогловім верху. Друзі, просто порозмірковуйте, почитайте, що Бог каже, що відбудеться, якщо ти. І знаєте, це є приклад того, як люди не можуть або не хочуть шанувати Бога. Коли людина не шанує Бога, вона каже, а я піду по цьому мінному полі, і в мене нічого не буде. Хто сказав, що обов'язково зі мною це має статися? Це не станеться з тобою. Знаєте, що станеться з тобою? Станеться з тобою все, що записано у Слові Божому. Все. Все, що записано у Слові Божому, з тобою станеться. І коли воно з тобою станеться, ти зрозумієш, всі, потім всі кажуть, ой, не треба було цього робити. Ні, дивіться, треба було це робити, щоб ти дійшов до думки, до висновку, що спочатку треба, знаєте, що робити? Шанувати Бога. Друзі, знаєте, якщо, скажу вам так, віра, в якій ми кажемо, о, це не треба робити, це не треба робити, це не треба робити, це є релігія. А віра, в якій ми кажемо, це не подобається Богу, саме тому я не буду цього робити. Не чому, а чому так, а чому так, а поясніть мені, чому так, давайте будемо з вами спорити, чому так. Ні, не треба про це навіть говорити. Якщо Бог каже, воно так і буде. Але тільки той, хто шанує Бога, той буде бачити благословіння. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви прочитали всі ці вірші, скажіть мені, будь ласка, в цьому до 34-го вірша, де тут довге життя?
Його нема. Його нема. Знаєте чому, друзі? Якщо немає пошани до Бога і Його слів, там немає довгого життя. Просто немає. Скажіть мені, скільки зазвичай живуть наркомани? Дуже довго, да? На жаль, да? Ні, друзі. Вони не живуть довго. І хтось скаже, ні, вони довго. Слухайте, я скажу вам так. Інколи, ви знаєте, яка була проблема? Приходить людина до церкви, до Бога, і Бог його звільнює, і Бог дає йому свободу. А потім проходить 5 років, і він раптово вмирає. Чому так сталося? А тому, що ти маєш шанувати Слово Боже. Друзі, не може мати довге життя людина, яка не шанує Слово Божого. Ще раз кажу, не слухається, слухайте уважно, не слухається, а шанує. Це різні речі. Слухатись – це одне. Слухатись – це я кажу Артурчику, Артурчик, не їж солодкого. Але тільки коли я не бачу, він не їсть. Ой. Книга пророка Ісаї, 29 розділ, 13 вірш. Книга пророка Ісаї. Мій володар, промовив Господь, за те, що народ цей устами своїми наближується і губами, дивіться, губами шанує мене тільки. Тільки губами, тільки на словах. Тільки на словах, губами шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська. Друзі, є проблема. Ще раз скажу вам. Шана починається з серця, з глибини серця. Шанувати Бога, я собі записав згідно цього віршу, шанувати Бога – це віддзеркалювати своїм життям та цінностями славу Божу, за образом якої ми були створені. Тобто, я живу освяченим життям не тому, що так від мене вимагає Біблія, а я живу освяченим життям, тому що я хочу віддзеркалювати своїм життям Його славу. Ви знаєте, колись Махатма Ганді, хто, можливо, чув про нього, Махатма Ганді – це людина така, юрист, який ходив там, був блаженний індус, його називають. Він сказав, я люблю Христа, в якого ви віруєте, але я не люблю християн, які в нього вірують. Тому що християни, які в нього вірують, дуже не схожі на Христа, в якого вони вірують. Ой, а як це так? А це так, друзі, тому що ми не віддзеркалюємо цю славу. Дивіться, він сказав, промовив Господь за те, що народ цей своїми устами наближується і губами шанує, а серце віддалив. Коли твоє серце віддалено від Бога, ти не можеш віддзеркалювати Його славу. Ти не можеш. Ви знаєте, ми завжди, в нас, ну ще раз, ми українці чомусь, ми схематозники. Ми завжди ми вгадуємо якусь схему. Навіть в церкві, ага, треба так сказати, щоб подумали це. Ні, треба казати то, хто ти є. Ви знаєте, інколи треба просто вже відкритись і сказати, ну я такий, друзі, я такий. І можливо тоді, коли з тобою всі припинять спілкуватися, до тебе щось дійде, і ти скажеш, ей, стоп, а чому так? Я ж такий класний. А якщо ти такий класний? То чого ти такий дурний? І це треба колись зрозуміти. Тому що без цього ти не можеш шанувати Бога. Я записав собі такі слова. Як я можу виявляти пошану до Бога? Це вже, ну, я закінчую. Шість є пунктів. Шість пунктів, як саме ми шануємо Бога. І так, друзі, перший пункт, давайте. Перший пункт. Найдієвіший інструмент вшанування Бога – це є молитва. Найдієвіший інструмент вшанування Бога – це є молитва. Молитва. Давайте прочитаємо Євангеліє від Матфія, 6 розділ, 6 вірш. Коли ви молитесь, йдіть до своєї кімнати, зачиніть двері і моліться Отцю своєму на самоті, а Отець ваш, який бачить зроблене таємно, віддячить вам. Скажіть мені, будь ласка, що має бути в серці людини, щоб вона залишила все? Всі свої заняття, всі свої, там, ну, все, що цікаво і так далі. Що я маю залишити все це, і дивіться, що каже, піди туди, до своєї комірчини. Комірчина – це кімната, де немає вікон. Чулан, де ти не маєш змоги дивитися на оточуючий тебе світ. Він каже, ти маєш все закрити і піти там, де будеш тільки ти і Бог. Чому це є інструмент пошани, друзі? Тому що ти саме цим, роблячи це, ти відкладаєш все осторонь, і ти приходиш до Бога. Ти приходиш до Нього, ти молишся Йому, ти спілкуєшся з Ним. Ти один на один з Ним. Це є найвищий інструмент, найвищий прояв пошани до Бога.
Найвищий прояв. Тому що, знаєте, є багато людей, ми можемо сперечатися про пошану. Ні, я шаную Бога, а як ти визначаєш, скільки в мене є пошани, а в мене відсоток 64,5, а в тебе 73,3, а в нього 28,4. Та як ти це виявиш? Ніяк. Перший, самий найвищий прояв – це молитва. Молитва, ще раз кажу, а я там їду в транспорті, я молюсь собі. Ні. Ти молишся? Так, тобто ти називаєш молитвою те, що ти робиш. У тебе бурмотання – це є молитва для тебе. Але ні, Бог каже, що молитва – це коли ти один на один. Один на один з Богом. Один на один. Ти, він і ти. Точка. І тільки так. А? І приділяєш час. Друге, друзі, другий інструмент пошани до Бога, ви здивуєтесь, можливо, але це сім'я. Малахії, 2 розділ, 16 вірш. Написано, бо я, Бог каже про себе, дивіться, тут немає, а в моєму перекладі, бо я ненавиджу розлучення. Ой. А може там, Бог говорить, я ненавиджу розлучення. Він їх ненавидить. Про що це має говорити кожному з нас? Яке має бути наше відношення до розлучення? А як це так це? Я ненавиджу розлучення, говорить Господь, Бог Ізраїлю, того, хто насильством себе вкриває. Дивіться, вкриває себе насильством. Тобто той, хто бере, вдягає насильство, тому що коли ми проявляємо насильство до іншої сторони в шлюбі, коли нам здається, що та людина ніхто, а ми праві. Ми починаємо насильство. Психологічне насильство, фізичне насильство, моральне насильство, будь-яке насильство. Це є проблемою. Але чому воно так проходить? Тож, він каже, дивіться, тож пильнуйте свій дух. Свого духа пильнуйте. Пильнуйте свій дух і не будьте зрадливими. Друзі, Бог, створюючи сім'ю, він відзеркалив єдність Святої Трійці. Ви знаєте, що Бог, Бог Отець, Син і Дух Святий, вони є якими? Три єдиними. Саме так Бог дивиться на сім'ю. Він бачить сім'ю якою? Єдиною. Чому він ненавидить розлучення? Не тому, що це є заповідь. Не тому, що Бог проти розлучень. Знаєте, люди інтерпретують, і вони кажуть, о, Бог, він проти розлучень. Він не проти розлучень, він їх ненавидить. Давайте називати речі своїми іменами. Він ненавидить розлучення. Чому? Тому, що розлучення – це є виклик його єдності. Коли Бог створював сім'ю, він сказав раз і назавжди. Чому? Тому що він вклав у поняття сім'ї слово єдність. Єдність. Він промовив це слово. Він сказав, що Бог поєднав, то людина не може розлучити. Він каже, якщо я поєднав єдність, я зробив їх єдиними. Саме тому він ненавидить. Скажіть мені, будь ласка, проти чого або проти кого виступають люди, які розлучаються? Проти Бога. Тому сім'я, друзі, збереження сім'ї, збереження єдності сім'ї – це є вияв пошани до Бога. Третє, друзі, церква. Церква. Єфесянам 5 розділ, 25 вірш. Чоловіки, любіть жінок своїх, як Христос полюбив церкву свою, тут написано, свою, і віддав себе за неї в жертву. Чому Христос віддав себе в жертву за церкву? Тому що вона для нього важлива. Третій елемент або третій інструмент вияву пошани до Бога, друзі, це відношення, наше відношення до церкви. Я записав собі такі речі. Ми маємо шанувати церкву, друзі, не тому, що вона класна, не тому, що мені там багато друзів, не тому, що вона мені подобається, не тому, що в ній класно, в ній там гарно, ні-ні. Тому, що вона є творінням Божим та виявом його піклування та любові до кожної людини. Ви знаєте, куди Бог народжує новонавернену людину, коли вона приходить до Бога? Куди він її народжує? В церкву. В церкву. Він передає цю дитину церкві. Він каже, тепер ти належиш церкві. Я віддаю тебе в церкву, щоб церква тебе опікувалась тобою. Бог опікується через церкву. Саме тому він каже, дивіться, як Христос полюбив церкву, і що зробив? Віддав себе за неї. Бог цінує церкву. Бог шанує церкву. Тому коли я не шаную церкву, то я не шаную. На жаль, отака річ. Ви знаєте, в мене є двоє діточок. І вони бувають різними. Ну, Ілюша вже, слава Богу, дорослий. Артурчик, він буває різним. Ну, бешкетник такий маленький. Класний, гарний, такий маленький бешкетник. Але знаєте, що я вам скажу?
Звичайно, він інколи буває неправим. Ну, так буває. І я знаю, що інколи він буває неправим до людей. І знаєте, що роблю? Коли він був неправим до людей, наприклад, я пам'ятаю, якось він там пастор Іван, що там він на нього розізлився, пам'ятаєш, пастор Іван? Він на нього розізлився. Ну, так він такий, що там. І знаєте, що йому сказав? Ми прийшли додому, він заспокоївся, сказав: Артурчик, ми зараз будемо дзвонити пастору Івану, і ти будеш казати йому, це, ну, я пояснив йому, що тобі треба попросити вибачення. Ти не міг. А він там, неважливо, що він зробив, ти просто маєш попросити вибачення, якщо ти поводив себе не дуже чемно, не дуже не шановуючи цю людину. Ти маєш це робити. Я хочу сказати вам, люди, саме так Бог очікує, такого відношення Бог очікує від нас до церкви, від кожного з нас до церкви. Що ви будете вкладати в це шанування? Це ваш вже виклик, це ваша розмова з Богом має бути. Я скажу, для мене, наприклад, це бути вчасно, це бути вірним. Це бути, ну, підтримувати, це служити. Я записав собі, ну, такі прості речі отут. Записав. Так само ми шануємо церкву Божу, піклуючись про неї своєю щиросердою участю та служінням. Таким чином ми виявляємо пошану для Бога. Тобто я служу тут. Я прибираю, я дивлюсь. Мені є діло до всього, що відбувається в церкві. Четверта річ, друзі, четверта. Служителі Господні. Малахії 2:7. Малахій 2:7. Бо уста священникові знання стережуть та закону шукають із вуст його, бо він янгол Господа Саваота. А тепер дивіться, друзі. Бог називає кожного священника ким? Своїм янголом. І він каже, що від його уст чекають знання, шукають закону і так далі. Яке відношення Бог, як відноситься Бог до служителів? Чи ми можемо сказати, що становлення Бога до служителів є шановливим? Що це каже нам? Що це говорить нам? Це говорить нам, що моє відношення так само має бути. Воно має бути таким самим. Я записав собі, друзі, служителі Господні – це є осяжний образ для шанування Бога, який даний Богом, щоб навчити нас шанувати ближнього вищим за себе та вкорятися Богу і його волі. Ви знаєте, що ми, українці, ми дуже вільні люди. Нам не подобається, коли є хтось нам щось каже. А чому це я маю? Давайте зробимо ще два майдани. Ну, робіть, яка ж проблема? Я кажу зараз, друзі, якщо ми кажемо про Церкву Божу, то в нас тут ми маємо навчитися пошані. Ми маємо вчитись цьому. П'ята річ, друзі, яка теж є інструментом пошани до Бога – служіння. Римлянам 12 розділ, перший вірш. Римлянам 12:1. Тож благаю вас, браття. Дивіться, кого благає Бог? До кого це відноситься? До кожного з нас. Благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу або служіння ваше. Тобто Бог каже, віддавайте себе на служіння. До речі, хтось скаже, а чому це? Є моє життя, є моя доля, є мої вирішення, є мої принципи. Я хочу так. Бог каже, ти, будь ласка, не проблема. Але дійсно, якщо ти шануєш Бога, ти будеш служити йому. Ви знаєте, завжди хочу вам сказати, людина, яка віддає своє життя на служіння Богу, вона шанує Бога. І це може початися тільки тоді, коли людина шанує. Знаєте, в нашій церкві був час, коли ми казали, всі мають служити. Зараз ми так не кажемо. Знаєте чому? Я завжди кажу, і пасторам, і лідерам кажу, давайте вчити людей тому, хто є такий Бог. І якщо серце людини, воно дійсно зціліться від егоїзму, така людина скаже, я хочу служити Богові. Я знаю, інколи до мене підходять лідери, ви знаєте, я скажу вам чесно, служителі церкви, засмучені, дякую, Діма. Трохи засмучені. Чому? Вони кажуть, пастор, ніхто не хоче служити. Я кажу, ну є така проблема, можливо. Є, вона є. Чому? Я кажу, давайте робити щось в цьому напрямку. Що саме? Давайте будемо розповідати, як треба відноситись до Бога. Тому що я дійсно вірю, що людина дійсно шанує Бога, вона не може не служити. Ну, я не знаю, як це сказати. Знаєте, сімейний приклад, вибачте вже, будь ласка, мене за це. Але якщо в тебе є сім'я, і ти сходив по-великому до туалета, знаєте, який вияв пошани має бути до своєї сім'ї?
Змий після себе. Але якщо ти не змиваєш після себе, то ти не шануєш людей, які ж мешкають поруч з тобою. Ви розумієте це? Я пам'ятаю, Рома, пам'ятаєш цей приклад? Нам Серега розказував в Херсоні. Там русські прийшли, зайняли один поверх у готелі. Вони зайняли один поверх готелі. Їм кажуть, давайте ми вам розкажемо, там, як користуватися туалетом. Вони кажуть, ми знаємо. Проходить десь тиждень або два, він каже, приходить і говорить, а дайте нам інший поверх. Чому? Говорить, та там же туалет, він вже заповнився. Він забився. Приходять туди, а знаєте, що вони робили? Вони туди робили, але не змивали. І він, звичайно ж, забився. Так само, друзі, ви розумієте, що ми маємо шанувати. Шанувати, тобто вияв пошани, він має бути. Якщо ти приходиш, якщо ти бачиш, що Господь робив в твоєму житті, чи ти можеш не служити? Для мене таке, ну, для мене це дуже дивно, коли людина задає це запитання. Тому що якщо, ну, це так само, якщо, ну, як ти мешкаєш в сім'ї, як ти, ну, живеш в сім'ї, і ти не змиваєш після себе. Чи треба цьому навчати? Я вам хочу сказати, слухайте, в мене навіть 5-річний Артур, він взагалі, я не пам'ятаю, що ми його вчили змивати. Я не пам'ятаю цього. Він просто змиває. І це нормально. Це природньо. Але чому інколи ми, приходячи до Бога, друзі, ми ніколи, в нас навіть не виникає думки, що треба щось робити? Ну чому так? Я вам хочу сказати, треба зцілитись від егоїзму. Треба зцілюватись від нього. Треба ізбавлятися. Позбуватись егоїзму, друзі, це треба робити. І останній інструмент, теж дієвий, до речі, дієвий інструмент, друзі, книга пророка Єремії. Книга пророка Єремії, 29:7. Дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав. І моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій. Друзі, він каже, дбайте про спокій міста. Суспільство, друзі, це є ще один інструмент, яким ми виявляємо пошану до Бога. Це є ще один. Я записав собі так. Розуміння, що не суспільство, в якому я перебуваю, є територією моєї поживи. А я є інструментом Божого благословіння та служіння цьому суспільству. Бог помістив нас сьогодні сюди. Хто сьогодні мешкає в Україні? Ми з вами. Ми. Для чого Бог нас сюди помістив? Скажіть мені, будь ласка. Ой, а де там ще дають? А що там ще можна? А там ще дають? А дайте ще звідти туди. А давайте отак. І ти набираєш. Ні. Якщо я тут, я для того, щоб віддавати. Віддати. Це найвище, це розуміння дітей Божих має бути. Даяння, друзі, це вірне розуміння. Як сказати стяжательство? Я навіть не скажу цього слова. Завжди думати, де що собі вкрасти, втягнути, забрати. Ну це ж не життя, друзі, ну це ж не життя. Знаєте, як цей неканонічний притчер, та що здесь ще й зарплату платять? Не знаєте це? Ну, поліцейського поставили в ППС йому. Знаєте, говорять, будеш, ну все, прийнят на роботу. Ушов чоловік. Місяць нету, два нету, три нету. Через 4 місяці приходить, говорить, ти дебил. Говорить, а що таке? Говорить, та тебе ж зарплату. Здесь ще й зарплату платять. Ви розумієте, люди, Бог помістив нас у суспільство не для того, щоб ми були отакими. Він помістив, щоб ми могли віддати, віддати. Хтось каже, так в мене нічого нема, в тебе є довге життя. Чи нема? Ну так в мене ж грошей нема. В тебе є довге життя. Людям не потрібні гроші. Людям потрібне, щоб хтось розділив з ними своє життя. А воно в тебе, якщо ти шануєш Бога, яке? Довге. Отака річ. В тебе є довге життя. В тебе є чим ділитись з людьми. І не завжди для цього, точніше скажу, для цього ніколи не є потрібними гроші або ще якісь речі. В тебе є ти, в тебе є твоє серце, в тебе є пошана, в тебе є любов, в тебе є милість, в тебе є щирість, в тебе є щиросердя і так далі, і так далі, і так далі. В тебе є багато чого. І ти можеш цим ділитися. І цього не стає, до речі, менше, коли ти віддаєш. Хто знає, що відбувається з милістю, коли ми її ділимося з іншими людьми?
в нас її стає ще більше. Що відбувається з любов'ю, коли ми ділимося цією любов'ю з іншими людьми? Її стає ще більше. Друзі, ще більше. Саме так Бог робить твоє життя довгим. І знаєте, я ще раз хочу наприкінці, закінчуючи, вибачте, сьогодні трохи задовго було, але я хочу зачитати ще раз вам це місце з Писання. Повторення з закону, 6 розділ, 2 вірш. Шануй Господа Бога твого, ти і діти твої завжди, дотримуючись усіх його настанов і заповідей, які я переповідаю тобі, щоб жив ти довго. Друзі, я вірю, що у Бога є гарне, класне, добре, довге життя для кожного з нас. І Бог має це благословіння для кожної людини, для кожного з своїх дітей. Давайте зараз схилимо наші голови, будемо молитися. Дорогий Небесний Батько, ми дуже вдячні, дійсно вдячні тобі, Господи, за те, що сьогодні ти навчаєш нас. Ти сьогодні вчиш нас тим речам, які зазвичай дітям, маленьким дітям не розказують. Зазвичай такими речами дорослі батьки вже діляться з дорослими дітьми. Я дуже вдячний тобі, Господи, що сьогодні ти відкриваєш ці тайни нам, своїй церкві. Ти відкриваєш кожному з нас, ти відкриваєш серцю кожного з нас. Але я прошу тебе дуже, Боже, щоб ти дав це розуміння, усвідомлення, пошани до тебе. Того, хто ти є, дійсно, хто ти є. Щоб ти дав це глибоке усвідомлення в серце кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.